Тренування у нас починається з розтяжок, з розминання, щоб підготувати вже тіло до нагрузок, розтягнутися, бо без розминки це дуже велика ймовірність травмуватися. Софія займається пауерліфтингом півтора року. На чемпіонаті України дівчина встановила рекорд з присідання. Дуже очікувала цих змагань. Так як я поїхала на перші свої змагання минулого року, в листопаді, мене емоції переповнювали, тому я хотіла знов пережити такий момент. Підготовка була нелегкою. До змагань дівчину готував тренер Дмитро Шпак. Рекорд був встановлений в рамках паверліфтингу, але суто в присіданнях. Тобто попередній рекорд був 110 кілограм. Ми підготовилися і, в принципі, без ризику пішли на 112 і доволі впевнено таки справилися з цією вагою. Ми починаємо підготовку за 3 місяці до змагань. Є там спочатку період на виносливість, потім силовий період і в кінці в нас де вихід на пік сили, щоб підвестися вже суто до змагань. Софія розповідає, до пауерліфтингу грала у волейбол. Дівчина показує нагороди. Найзначніша медаль з чемпіонату України – це дитяча ліга серед дівчат 2006 року народження. Це перше місце з чемпіонату України. З пауерліфтингу є ще такі 2 медалі з цього чемпіонату України, який відбувся недавно. 2, тому що я виступала в 2 номінаціях – це пауерліфтинг і окремо ще жим, лежачи. Нині Софія готується до змагань Кубок миру, які відбудуться у вересні на Київщині. Сама не зрозуміла, як увійшла в цей спорт, попробувала себе в жим. Якось ми, тренер каже, давай спробуємо бажати більше, ніж зазвичай. Я попробувала, вийшло. На те, що мені дуже подобається, не знаю, як мені вже вийде з навчанням, чи буде змога тренуватись як тут, але постараюсь. Дівчина каже, майбутнє планує пов'язати з пауерліфтингом і військовою службою. Людмила Путькалець, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.